Екологічний квест або як правильно сортувати сміття. У Дніпрі відкрилась друга станція сортування «Андеграунд Дніпро». Вона просторіша за першу. І хоча сортування сміття все ще не популярна практика для дніпрян, та з кожним днем послідовників у екоактивістів більше. Результат – розширення пунктів збору. У планах – переробляти частину сировини на місці, іншу – пресувати. Подробиці у Анастасії Вільхової. Майже два роки тому в одному з підвалів багатоповерхівки Олександр Гречка створив пункт прийому вторсировини. Тепер, маючи досвід та декілька сотень послідовників, наважився відкрити ще одну локацію – нову та габаритнішу. Це вже більш крупна і по своїм професіональній діяльності це вже більш удобна, більш об'ємна і більше на сама по собі сама станція. Перша локація у нас на Тополі, зараз вона пока не работает, но когда уже все закончится, будет и там работать. То по воскресеньям здесь будет в будние дни работать станция. Розширили і список вторсировини. Тепер приймають майже 30 видів сміття. Це більше, ніж на минулому пункті прийому. Зараз ми почали приймати на цій локації тетрапаки, поліпропілен і поліастероп, тому що на той локації цього не було і, скоріше всього, не буде, тому що там нету місця, вже не дозволяє. Плюс ми віддільно збираємо кришки, і, в принципі, всі пакети. Після потрапляння до сортувального центру для банок та судочків передбачені два сценарії. От прийшла к нам алюмінієва баночка. Що ми з нею робимо? Да? Ми її беремо, змінаємо. І тепер ця алюмінієва баночка попадає от в цей контейнер. Якщо металевих банок та пластикових судочків забагато, застосовують гідравлічний ручний прес. По боках його обкладають картоном. Незабаром це буде упаковка для спресованої сировини. Потім накладають всередину матеріал і... За такою технологією об'єм сировини зменшується майже втричі. Замість трьох мішків буде невеликий короб 50 на 50, а сам матеріал стає м'якішим. Альтернативне використання такого вторпродукту – от те, що можна робити з ПЕТ-бутилок, і у нас в Україні є такі виробництва, це як утеплітель, як наповнитель для матраса. От. А ще плюс можна робити от такі лавочки, це вже зроблений екземпляр, прешуш пластик, це все з поліастирола чи поліпропілену, точно не пам'ятаю. Сортування вторинної сировини – річ непроста. Сортувати лише за правилом пластик, скло, макулатура не вийде. Лише одного пластику аж 7 видів, акцентують екоактивісти. Ганна в екорусі вже 5 років. Упаковку, яку не можна переробити, просто не купує. Є на деяких, где нет маркировки на пластике, значит, я этот товар уже покупать не буду, потому что, значит, этот пластик на мусорку, он не перерабатывается, это очень жалко. То есть весь пластик, он должен, на мой взгляд, перерабатываться или не изготавливаться вообще тогда. Вот, то есть от какого-то товара в магазине я откажусь. Для Ганни сортування вже стало не тільки невід'ємною частиною життя, а й певною філософією. Я не хочу жить в мусорі, я достатньо чистоплотний человек. Я понимаю, что есть вещи, которые важны не только для меня, а и в глобальном смысле, вот для планеты. Я, знаете, как мы-то на этой земле временно, я, простите, не хочу ее загадить. За останніми даними Держстату, кількість сміття в Україні на останні 10 років зросла на майже 50 мільйонів тонн. Із 462 мільйонів утилізуються лише 100, а 300 так і залишаються лежати на звалищах наших з вами містечок і сіл. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».